О. Так, міряємо вологу на магнумі. Що тут нам покаже? Так, 9. Шість і сім волога. А ну віддавай натуру тепер мірнем. Та мені, в принципі, банка там. Тут охрана на місці. Бігіть. Урожай не знайде. Приїхав до нас представник з компанії «Вніс» Відя. Молотимо гібрид «Магну». Вчора молотили «Мастак». Показав він себе дуже достойно. Результат десь орієнтовно 38 центнерів, плюс-мінус. Соняшник бездобрив, аналогічно той же самий висів. Висіяний так само, але дивлюсь, що результат набагато якби потужніший. Аналогічно добрив тут ніяких не було. Без добрив фунгіцидна і інсектицидна обробка відповідно якби для профілактики, відживлення по листу і в принципі все. Грандстар 35 грам носа. Ну, аналогічно, що на магнуму, що на мастаку, технологія була одна й та сама. Сипле достойно. Показую вам.
буде розгортати. Сипле краще. Сипле краще від мастака. Да, вже мигалка працює ще з того краю. Оце рівень. Оце я розумію соняшник сип. Красота. Ви бачите, і присутні хвощі на ділянці. Але містами березка є, але все рівно соняшник на сонці. Густота. Густота і кількість опадів буде. Оце ось це і весь результат. Що там у нас вже в бункері, бо треба буде розправляти. Це, мабуть, традиція соняшника від компанії «Вніс», що його треба, він не влазить в бункер, його треба розгортати. Який би ми там бункер не зробили, великий, ще більший, ще здоровенний, там, все рівно не вміщається. І заміряємо обов'язково натуру разом із вами. Покажемо, що воно тут взагалі, по натурі. Залишається нам ще на одну жатву в той край, але я думаю, що зараз будемо розгортати. Подивимось. Треба розгортати. Будемо розгортати. Будемо розгортати, бо у нас знову соняшник не вміщається в бункер. Так. Оце я розумію. Колеги, гектар, бачите? Оце з гектару. Ну, ще навіть і не домолотили.
ділянка з лісом змолочена. Я скажу, що результат навіть більш потужніший, ніж на мастаку, на вчорашньому. Це у нас був гібрид Magnum. По вегетації так само він в цьому періоді 105 днів. Потужний. Скажу так, що Вітя задоволений. І задоволені так само і ми. Соняшник був абсолютно без ніяких добрив. Так що ви самі бачили. Ділянка 2 гектара. Вчора змолотили гектар мастака, сьогодні гектар магнума. І ми маємо отакий результат, який ви бачили. Тобто, отак. Можете вірити, можете ні. Але результат на лице, колеги. На лице. На силу дійшли з того краю. Вже розгортали його прям. Я задоволений. Зараз мірнемо влагу, натуру подивимося так. І будемо переїжджати на інші гібриди. Ну що скажеш? Натуру треба поміряти, тоді буде видно. Да. Так непогано. А так непогано пішло. Значить, зараз ми міряємо натуру. Гектара з бичком. Так, да, на силу дійшли до того краю. Значить, міряємо натуру, вологу і якби далі все покажемо. Так, заміряємо вологу. Значить, робимо отак. Робимо телефон штатів, аби він ще стояв. О. Так, міряємо вологу на магнумі. Що тут нам покаже? Так, 9. 6,7. 6,7 волога. А ну віддавай натуру тепер мірнем. Та мені, в принципі, банка там оттарена ж, да? Ну, так. Да. Зараз мірнем і тут і натуру. 390, я думаю, буде железно. Так. Це тара. Так. Це тарніру ще раз, бо не рівно. Покажемо зараз. Ага. Неровно. Неровно. Ти соняшник. 388 воно було. Так. 0. 10 грам туди, 10. Да, 0. Так. Ну десь отак, да? Поцієш. Ну, приблизно, ми ж не цей. Приблизно плюс-мінус, ти бачиш, що робиться? 390 грам. Ну, там плюс-мінус, це якби так. 390 це нормальна натура на цей рік, так що. Колеги, отака, значить, у нас ситуація із соняшником вниз. Ми задоволені. Продовжуємо далі обмолот нашого соняшника. Ви не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, писати коментарі і всім пока.